Майданівських сотень самооборони більше не буде. Їх переформатують. З них створять батальйони територіальної оборони Збройних сил України. Кажуть, пов'язано це з російською агресією. Новостворені підрозділи підпорядкують Міністерству внутрішніх справ. Від сьогоднішнього дня ми оголошуємо набір добровольців в самооборону. Улави батальйону братимуть лише тих, хто в свій час вже був у самообороні. Такі підрозділи створять у всіх містах України. Вони оборонятимуть регіони від сепаратистів та диверсантів.